Перший летальний випадок від лептоспірозу зафіксували у нашій області. 50-річний кіровоградець помер через тиждень після риболовлі на Південному Бузі. Загалом з початку року в області сталося 3 випадки інфікування лептоспірозом. У 2 з них люди одужали. Ще 4 особи нині перебувають на обстеженні у лікарнях з підозрою на недугу. Медики нагадують, якщо після купання у водоймі ви відчули себе зле або ж з'явилися симптоми схожі на грип, не зволікайте із зверненням за допомогою. Адже лептоспіроз може мати швидкий перебіг хвороби і тоді допомогти людині складно. Я хочу звернутися до всіх жителів області. При відвідуванні несанкціонованих місць відпочинку, будь ласка, зверніть увагу на те, що лептоспіра знаходиться в воді і при заглотуванні води, при риболовлі, при купанні, це в місцях, де це не виділені, водойми, які не мають, не паспортизовані, заборонені для купання. Звертайте на це, будь ласка, увагу і не піддавайте ризику своє здоров'я, тому що дане